Це відео знято у п'ятницю, 17 грудня, на вулиці Командира, коли тут прорвало водопровідну трубу. 21 грудня. Такий вигляд має місце прориву. Вікна квартири Ганни Береш виходять на вулицю. Жінка розповідає, бачила, як прорвало трубу. То таке було, темно було. Темно повністю. Це як вулкан, коли взривається. Значить, було темно і типу як пиль, але то не пиль, то вода була грязна. І мною і каміння звідти несло. Ну то було не так, як дирка, допустимо, в одному місці, розумієте? А це було якби розрізана труба, типу воно як усе розірвало, якби трубу. І воно несло навіть куски асфальта. Що я дивилася, що думаю, хтось буде йти, не дай Бог, заб'є людей. Я не пам'ятаю, скільки то було годин. Коли я вигнула, побачила, що тут стояло дуже багато одиниць техніки. Десь 9-10 одиниць техніки було, було багато людей із водоканалу. Я вже застала десь от такої величини поток води. От, а потім вони то все заробили. Засипали. Тут лишній навіть був. От каміння, то вони його сюди поставили. Ганна Береш каже, мешканці будинку звертаються до міського водоканалу і міськради щодо заміни водопровідної мережі з 2017 року. Прошлого року мене кормили, що будуть замінювати, що вже воно у кошторис готовий, вже воно внесено у проєкт. У прошлому році перед виборами ходили, тоді казали, що цього року будуть. Цього року теж не вийшло. Ліквідовували аварію близько 3 годин, каже директор Ужгородського водоканалу Станіслав Карташов. За його словами, водопровідну мережу на вулиці Комендаря провели у 70-х роках. Зараз її треба повністю замінити. Нами на сьогоднішній день, в 21-му році, передані технічні умови на департамент міського господарства або через відділ капітального будівництва, це вже буде по розпоряднику коштів визначено, на розробку проєктної документації щодо заміни цієї водопровідної мережі перед проведенням робіт з благоустрою даної вулиці. Після цієї аварійної ситуації вже направлено додатково повторно лист щодо необхідності цієї заміни. І я сподіваюся, що при перерозподілу вільних залишків або при формуванні кінцевого бюджету на 2022 рік за рахунок коштів міського бюджету буде вкладено в бюджет заміну цієї аварійної ділянки водопроводу. При формуванні заходів цільових програм на 2022 рік буде винесено на розгляд постійних комісій питання фінансування вказаних заходів. Кошторисну вартість вказаних робіт встановити поки що ще не можна, тому що не розроблена проєктно-кошторисна документація. Після її розроблення та отримання позитивного висновку ми можемо говорити про будь-яке виділення бюджетних коштів. За словами Станіслава Карташова, аби замінити водопровідну трубу протяжністю понад кілометр на вулиці Василя Комендаря потрібно майже 17 мільйонів гривень. Олеся Колодій, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.